пам'ятати всіх і кожного, хто віддав своє життя заради нашої перемоги, заради миру в Україні. Адже це ми робимо задля наших майбутніх поколінь. Пам'ятаємо про це теж. Минуло більше року з дня загибелі наших патріотів на Майдані. Одним із них був Олександр Храпаченко, звичайний рівненський хлопчина, який мав свою тверду громадянську позицію і дуже любив Україну. Рідні та близькі розповіли, як у рідному місті бережуть пам'ять про свого героїчного земляка. Для Саші посмертно було вручено кілька нагород. Це Герой України, найвище звання в Україні, з удостоєнням Золотої зірки. Також в місті Сашу вшанували, вручивши йому почесний громадянин міста Рівного та відзнаку першого ступеня за заслуги перед містом. Також сотником Сашиної сотні, 35-ї сотні Волинська Січ, який він був на Майдані, Володимиром Пастушком, який зараз з перших днів він на Сході, воює в АТО, була вручена теж посмертно відзнака батальйону імені генерала Кульчицького. Увіковічнили пам'ять про свого колишнього студента і в Рівненському державному гуманітарному університеті, де навчався Герой Небесної Сотні. Мало таких людей, які могли б щось змінити в цій країні. Безперечно, він це усвідомлював і розумів. Ще до Майдану були різні бесіди. І пізніше, коли сталося так, що потрібна була його участь в цій справі, він, звичайно, що пішов першим. Оце найбільше мені імпонує в цій ситуації. Він був послідовним, розумієте, в своїх поглядах і в своїх естетичних і моральних переконаннях. Що можемо зробити? Пам'ятати. Пам'ятати і на таких прикладах, як він, як інші герої, Небесної Сотні, герої АТО і так далі. Виховувати нашу молодь, нас. Не забули про загиблого патріота і в його рідній школі. На кошти громади встановили меморіальну дошку Олександру Храпаченку. Саша пішов на Майдан, йому не потрібні були ніякі привілегії, визнання. Він пішов боротися за вільний вибір своєї держави, своїх громадян. Є люди, які зараз воюють на Сході, є люди, які роблять все для того, щоб хлопцям було з чим і як воювати. А є люди, які пам'ятають, які бережуть ту пам'ять, які вшановують цю пам'ять. Це є дуже великою підтримкою для нас. І ми дуже вдячні всім, хто пам'ятає.